До слова народного депутата Арсенія Пушкаренка. Доброго дня. Дорогі українці, хотілося б сьогодні вас поінформувати про виїзне засідання парламентської робочої групи, яке відбулося 10 грудня до Житомирської області, Овруцького району, де ми ознайомилися з роботою управління лісного господарства Житомирської області, безпосередньо з наслідками тих пожеж страшних, які відбулися цього року навесні на Житомирщині. Всі ми пам'ятаємо, що протягом тижня наша столиця весною була затягнута їдким димом. Це, власне, є той дим, який йшов в Житомирській області, хочу підкреслити, не з зони відчуження. Зона відчуження палала до того вже понад тиждень, а саме з Житомирської області. Горіло понад 50 тисяч гектарів, і на сьогоднішній день у нас залишилось 24 тисячі погорільника, який, на жаль, не підлягає поновленню. І це ті гектари, це та деревина, яка, на жаль, уже буде вирізана, тому що настільки важкі наслідки, настільки страшна пожежа, що вони вже поновленню не підлягають. Щоб зрозуміти, коли ми робили об'їзд цих державних підприємств, цих господарств лісових, ми спілкувалися з директорами, з лісниками, і щоб розуміти масштаб і трагедію, не просто казати тисячі гектарів, а щоб розуміти, які серйозні наслідки, то до 4 років лісники будуть ліквідовувати ці наслідки. До 4 років. А паралельно треба поновлювати ці тисячі гектарів і засаджувати їх новою рослинністю, новими деревами. Тобто це, звичайно, шалена трагедія. І під час нашої виїзної робочої парламентської групи, вже не першої, ми не просто дивилися на наслідки, але ми вже бачили результати роботи з тим, щоб попередити в майбутньому такі пожежі. Ми побачили, що понад 300 водойм сьогодні відновлено або створено заново. Тобто 300 протипожежних водойм в лісі на Житомирщині сьогодні з'явилися. Навесні ми всі бачили репортажі, коли пожежні машини їздили пустими, без води. Чому так було? Та тому, що не було пожежних водойм. І пожежні машини витрачали 40-50 годин часу для того, щоб їздити і заправлятися водою. При сильному вітрі за цей час пожежа просто фантастичними темпом розповсюджувалася, навіть згоріло кілька сіл. Тому зараз фактично в кожному квадраті намагаються створюватися водойми для того, щоб у разі виникнення потреби можна було оперативно набирати воду і гасити пожежі. Далі. Сьогодні вже йде мова про сотні кілометрів відновлених або заново зроблених мінсмуг для того, щоб, якщо є в якомусь квадраті лісному пожежа, щоб вона не розповсюджувалась далі. Тобто ми за короткий час, за півроку, побачили, що коли начальник Державного агентства з питань лісного господарства працює фахівець Василь Кузьович, і наказ про підготовку лісів до пожеж підписаний не в кінці грудня, як в минулому році було, точніше в цьому році підписав пан Забовський, я перепрошую, в кінці лютого. А бачимо, що наказ паном Кузьовичем підписаний в кінці листопада, підготовку до лісів. Тому коли на державному рівні сьогодні є фаховий керівник Василь Кузьович? Коли сьогодні в Житомирській області Віктор Сахнюк очолює обласне управління? Ми бачимо, що така синергія фахівців дає свої результати. Я спеціально привожу зараз приклад Житомирської області, тому що там відбувалася страшна трагедія, але говорю про те, що сьогодні потрібно наводити лад в усьому лісному господарстві всієї країни. І Житомирська область є прикладом. На жаль, така наша українська традиція, що поки не станеться якась біда, там чи інакше в нас про ту чи іншу галузь не згадують. Так було з армією до війни, так було з медициною до коронавірусу, так було з лісним господарством до страшних пожеж на Житомирщині і на Луганщині цього року. Але саме розуміння парламентом і вже прийнятий ряд законопроєктів, саме фахові люди на посаді виконавців Державного лісового агентства сьогодні дають можливість нам і сподівання, що в галузі лісній буде наведений порядок. Ми маємо фантастичні резерви лісу, і наше завдання сьогодні його зберегти і примножити. Тому парламентська робоча група, яка була створена після пожеж, продовжує свою роботу. Я думаю, що
ми ще будемо виїжджати в інші регіони, будемо дивитися, як там готуються ліси і до пожеж, як взагалі наводиться порядок сьогодні в лісному господарстві. Але після цієї нашої робочої групи, яка працює з літа місяця, це вже не перше наше засідання, не перше виїзне засідання, ми бачимо конкретні результати синергії законодавчої влади і виконавчої. І є великі сподівання, що в лісній галузі на кінець-то, завдяки тому, що там фахові працюють люди, а ми як парламент даємо їм всі можливості і інструменти, на кінець-то буде лад, а ми, звичайно, як парламентарі завжди готові будь-які законодавчі зміни привести і здійснювати парламентський контроль. Дякую.